Доброго ранку, друзі! Що ж там новенько в інстаграмі у зірок? Леонардо Ді Капріо гайнув днями зі своєю молодою дівчиною, моделлю Камілою Мороне на Гаваї. Відомий 46-річний голівудський актор. Їх одразу заскочили там папараці і злили ці фото у мережу. От не дадуть людям спокійно відпочити, яка там вже романтика. І звичайно, що ці знімки вмить розлетілись інстаграмом. Як бачимо, чутки про те, що Ді Капріо знову холостяк, виявились неправдивими. Та й про те, що Каміла при надії, що вони вже таємно одружились, в принципі, також. Так що, дівчата, як то кажуть, надія є. Надя Дарахєєва. Без коханого чоловіка цього разу, а просто розважитися з подругами в Португалії, вирішила популярна українська співачка. І вже виклала в інстаграмі ось такі розкішні краєвиди поблизу Лісабону. Завжди всюди намагаюсь бачити добре, але іноді батарейка сідає. Прокоментувала Надя. А хто ж, як не найближчі подруги, допоможуть в цій ситуації підзарядитись? Тож не бракувало у Наді і таких от веселих відео в сторіс. Моніка Белучі. Яка розкішна жінка. Тут все як завжди. Так нещодавно відома 57-річна італійська акторка вигуляла на світському заході чарівний образ від Шанель з оголеними плечима та відкритим декольте. І ще з розстебнутими куциками. І залюбки поділилась цим красивим знімком на своїй сторінці в інстаграмі. Прихильники зірки в захваті і не втомлюються робити й компліменти в коментарях. Правда, є й такі, яким декольте здалося недостатньо відкритим. Мовляв, Моніка може краще. Ох, ну що сказати, у кожного свій погляд на красу. Дмитро Монатік. Оце так здивував прихильників напередодні своїми акробатичними трюками популярний український артист. Так Діма показав в інстаграмі своє архівне відео і таке він прямо там витворяв, слухайте. Брейкданс, стрибки на батуті і вдома на ліжку. Акробатика від Монатіка. З дитинства любив літати. Всім продуктивного дня. Підписав Діма, і як відписав йому один з прихильників в коментарях, у мене аж спина заболіла тільки від побаченого. Підтверджую. Надія Мейхер не акробатикою, а своїми звабливими танцями потішила днями підписників в інстаграмі колишня учасниця гурту «Віагра», відома співачка. Прозорому, чи то костюмі, чи комбінезоні, та головне, як зазначили прихильники зірки, що прозорому. Танці з заднім числом. Ніколи не пізно бути собою. З собою у злагоді, підписала своє відео Надя. Ось цей фірмовий погляд, яка енергія, богиня, як сексуально, почали писати Мейхер у коментарях. Ну і що тут ще додати? Треба дивитися.